чудеса, Діва Марії, нам поплатися. Не чудо воно в твоїй печалі, усі пророки віками любого просили спаси не перейти йому служити. Ваше слово курилося нині, що ти є бідні яскині, почини сіні царському луч. Що це пісня така допомогла, що мене пісну збудила? Я й сама не знаю, сплю я спокійно, чую співай так молодійно, так тихо, ніжно і мило, мов би весною у себе жило. Що це за пісня ще рудає, мов би про тебе? Це ж пісня, пісня про Бога, йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не боріться, спасу дитятко, щиро вклоніться. Нехай Господнє ім'я святиться. Це все насправді чи може сниться? Це вам не сниться, це все правдиво, у цьому світі сталося диво. Чинність людей, щиро боліться, спас народиться, всі потішіться. Ми царі зі сходу беремо, до спаси милого з поклоном йдемо, йдемо з далеку за ясним сяйвом, до цього світу шлях звід немає. Ми прийшли до Вифлеєму поклін віддати царю своє. Значили ми дуді, радість у часу, солек хвилива, надію нашу. Ось це тайне досвідимо, що ти покинув нам хоровима, війшов на землю і воплотився, і нам невідним сьогодні з'явився. О, спаси Христе, віримо серцям, що ти один лиш цар на царям. Прийми ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу Святому. Прийми від мене ведем покусі. Від мене спаси, мири цілюще. Від мене, Боже, золото блискуче. Хто що має заміняти, хто що має продавати? Вечір добрий, вечір гайний, торт тут нині незвичайний. Я тут всякий камінь приніс і поставу переміс. Тобі жити треба знати, ми пише не торгувати, а ми сію прославляти. Тобі чого? Я не винний вам нічого. Та не бідність, сварки, крики, там виграють музики, а не інші шахраї, там товариші мої, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, зате ім'я таке я маю, чортом мене всі називають. Наступіться всі, цар Ірод іде. Ах ви тут усі прокляті заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Ну, признайтесь перед мною, виходила вас моєм, чи не я і вам царем? Я писав, що кажуть? Кажуть, звіста об'явилась, дитина народилась, принесли царю ту вість. У хлієм родили дитя, котре принесло вісті як дитя, як хотів на дверях, як він цар на царям. Воїни мої хороші, ви завжди мені служили, і тепер вам послужіть, і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 2 літ, хай загине, так скажіть, бо інакше вам не жити, хто з вас міє боронити, бо тоді усі вам смерть. Він наказ святий для нас, ми виконуємо свій час. Хто питає за мною? Я, цар Ірод. Смерть не мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я поворів. А кого тепер скосити? З них ніхто не зміє жити, а крім того, Бога ще скосимо лоб, що в тебе народився і на трон мій напосівся. Ні, не буде цього царю, я косила їх не вдарю. Тримала дитя у яскині, має влада світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшаю вбити. Ходім, ходім, мій любий царю, ти нас воліє покупаю, ходім зі мною в пеклу, там нам буде тепло. А за ті бажання, що ми вам складали, просимо це вечно, щоб за колюду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може й товару якогось нового, а у мого жида є крамниця, а в ній порожній є полиця. Все
перерезки щось мушу, бо забере мене душу. Ми нині охочі від серця співаємо, різом, різом вас усіх вітаємо. Бажаємо всього, чого лише вам треба, що вам Господь дасть високого неба. Приживайте, мерці, каці, постирайте, ніхто хазі. Хай не волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу вірно. Ми на тому добрі люди вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаємо, та й вас лихого минаємо. Тож живіть у любові, щоб усі були здорові. Нещасливо нам дорогу заспівай, слава Богу. Поспішимо до небу, твоєму вітаймо, і весело, гей же, йому заспіваймо. Гей же, о Ісусе, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Бажаю щастя вам прийшло, бажаю дуже вам і родити, уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою, безмежною для вас любові, за вашу віру і терпіння, і за своє благословіння. Христос рожає! Замінимо Христа! Хочу привітатися знову, Христос рожається! Хочу насамперед подякувати дитатку Ісусу, який дозволив нам в цей такий час, нелегкий, зібратися та показати, бодаючи тут, уявити ту сценку, в котрій Христос насправді був народився 2000 років тому. Ще не менше я би хотів подякувати також настоятелю цього Володимиру, який благословив нас на це, на таку добру справу. Також я би хотів подякувати нашим дітям, котрі кожної неділі ходять, багачуються духовним словом і, зокрема, приклали дуже багато зусиль, щоб уявити ту сценку. Також і хотів подякувати мої батькам, які наполегливо працювали, заставляючи, можна сказати, до таких наполегливих завдань. Також я би хотів ще подякувати і вам, дорогі парафіяни, за те, що не пожаліли свого дорогоцінного часу, залишилися на цих 15 хвилин саме з нами розділити ту радість, яка була 2000 років тому. Тому нехай цей святковий день Різдва Христового, бажаю вам доброї злагоди родині, всього найкращого, довголіття та миру. Христос рожається!